стіл холодильник дводверний торгової марки Бріліс, обладнання призначене для зберігання та попереднього приготування їжі на професійній кухні. Холодильний стіл має наступні розміри: довжина 140 см, ширина 70 см, висота 85 см. Позаду столешні престільний борт 6 см, моторний блок розташовано праворуч. Стіл має міцну та довговічну конструкцію. Зовні та зсередини виконаний із високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримає високе навантаження агресивного середовища професійної кухні, стійкий до корозії. А завдяки потужному компресору безвідмовно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до 43 градусів Цельсія. Для контролю температури всередині камери холодильний стіл обладнано зручною електронною панелью керування, за допомогою якої легко відрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до 1 градуса Цельсія в діапазоні від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Тому зручно зберігати салати, м'ясні та молочні продукти, а також вироби з риби, що потребують більш низьких температур. Ніжки стола також виготовлені з нержавіючої сталі та зручно регулюються по висоті. Двері обладнані втопленою ручкою, що не виступає ззовні. Спеціальна конструкція петель дозволяє фіксувати двері, якщо вони відкриті більш ніж на 90 градусів. При меншому куті двері за допомогою доводчика автоматично закриваються. Гумовий ущільнювач легко знімається для чистки або заміни. Холодильний стіл має динамічну систему охолодження, автоматичне розморожування та випаровування рідини. За рахунок того, що випарник розміщений посередині камери та обладнаний двома вентиляторами, що дмуть в різні боки, стіл набагато швидше охолоджує продукти, ніж аналогічні моделі інших виробників. Товщина ізоляції стінок 5 см. В комплекті дві полиці розміром 33x53 см. При потребі їх кількість можна збільшити до 10 штук або встановити газоємності розміром GN1/1. Внутрішні кути холодильного відсіку заокруглені, що полегшує прибирання, а для запобігання витоку рідини внизу дверного прорізу передбачено поріг. Для легкого сервісного обслуговування передня панель моторного блоку без зусиль відкривається, тому догляд за елементами моторного блоку буде легким та зручним. За потреби стіл можна комплектувати дверима зі склопакетом або шухлядами, що також охолоджуватимуться. Ми впевнені в якості холодильного обладнання Бріліс, тому даємо на нього гарантію 2 роки.